Це глибинна переробка продукції бджільництва на промисловій пасіці. 25 хвилин даємо для доповіді. І наступним буде виступати Нагорнюк Віталій Іванович. Дякую. Шановне товариство, я здебільшого перед вами виступав як співробітник відділу селекції і репродукції карпатських бджіл. Зараз у мене випала нагода трошки з іншого боку. Підніміть, будь ласка, вище. Бо плісає текст. З іншої сторони, тобто як... Немає даже формату. Де ваш картинець? Треба відформатувати проєкт, бо я ще не цього можна бачити. Добре, вибачайте. Значить, в даному випадку мова йде про те, що перед вами зараз буде у такому послідовному виконанні шлях, який нам довелося пройти цю довгу дорогу в дюнах, для того, щоб зробити бджолярство, свою працю ефективною, зробити її рентабельною, зробити її легальною і ефективною. Тобто, в даному випадку йде мова про те, що галузь бджільництва здебільшого розглядається як просте зароблення грошей без дотримання часто певних правил, норм, які є в державі. Йде мова, звичайно, перш за все про ті продукти, які реалізовуються на різних, значить, ринках, магазинах і таке інше. Далі слайд, будь ласка. В даному випадку є, значить, перед вами фотографія і віхові точки, тобто відправні, як ми в динаміці розвивалися і що для нас важливо. Звичайно, початок бджільництва ви бачите досить давно, це далекий 2008 рік, перша родина, яку ми придбали в кінці серпня місяця, яка успішно перезимувала, і ми її, як кажуть, бачимо на початку. Реєстрація, відповідно, ви бачите, 82-му. 2008-му зареєстровано торгову марку «Мед Карпат». Перші технічні умови у 2005-му році. Це є офіційна, скажімо так, відправна точка. Далі. Якщо говорити про схему роботи торгової марки «Мед Карпат» і напрямки діяльності, то по цій, значить, таблиці ви можете визначитися з тим, як ми працюємо. З одного боку, виробництво нативних продуктів бджільництва на промисловій пасіці, з іншої сторони, розведення карпатських бджіл. Вони йдуть поруч, вони доповнюють один одного і завдяки, скажімо, виробництву інших продуктів бджільництва і таких поглибленій переробці, ми можемо виконувати з правої сторони таку роботу, як селекція карпатських бджіл, типу сеновір, уже в рамках офіційного нашого інституту бджільництва. На превеликий жаль, ви знаєте, що підтримка зараз науки і цих програм селекційних, вона відсутня, і вам, можливо, десь віртуально вона є, а на практиці відсутня, тому ми всі, хто, зокрема, карпатськими бджолами займаються, я впевнений, подібна картина очевидна з українською степовою, змушені певні кошти, які на власному господарстві заробляються, направляти на ці програми.